Доброго дня! Вас вітає юридична компанія «Приходько та партнери». Сьогодні хотів би обговорити закон, прийнятий Верховною Радою, щодо покарання корупціонерів. Так, 31 жовтня Верховна Рада прийняла закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо конфіскації незаконних активів осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, і покарання за набуття таких активів. Це проект закону номер 1031. Даним законом урегульовано питання щодо забезпечення належного функціонування інституту про визнання необґрунтованим активів осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, та їх стягнення в дохід держави, особливості позовного провадження у цих справах. Так, законом, зокрема, доповнено Кримінальний кодекс України новою статтею 368 з позначкою 5. Це незаконне збагачення. Згідно з якою, набуття особою уповноваженого виконання функцій держави або місцевого самоврядування активів, вартість яких більше ніж 6500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, перевищують законні доходи. Карається позбавлення волі на срок від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади та займатися певною діяльністю на срок до 3 років. Під набуттям активів слід розуміти набуття їх особою уповноваженою на виконання функцій держави або місцевого самоврядування у власність, а також набуття активів у власність іншої фізичної або юридичної особи, якщо доведено, що таке набуття було здійснено за дорученням особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, або що особа, уповноважена на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, може прямо чи опосередковано вчиняти щодо таких активів дій, тотожні за змістом здійсненого права розпоряджатися ними. Що ж таке активи? Під активами слід розуміти грошові кошти, в тому числі готівкові кошти, кошти, що перебувають на банківських рахунках чи на зберіганні у банках або інших фінансових установах, інше майно, майнові права, нематеріальні активи, в тому числі криптовалюта, обсяг зменшення фінансових зобов'язань, а також роботи чи послуги, надані особі, уповноважені на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Під законними доходами особа слід розуміти доходи, правомірно отримані особою із законних джерел, зокрема визначених пунктами 7, 8, частиною 1 статті 46 закону про запобігання корупції. При визначенні різниці між вартістю набутих активів та законними доходами не враховуються активи, які є предметом провадження у справах про визнання активів необґрунтованими та їх стягнення в дохід держави, а також активи, стягнуті в дохід держави в рамках такого провадження. Справи про визнання необґрунтованими активів та їх стягнення в дохід держави розглядаються Вищим антикорупційним судом.